Програма «Bildung und Teilhabe» – це державне сприяння дітям та підліткам із малозабезпечених сімей. Покриваються витрати на освіту, спорт, культуру та дозвілля. «Bildungs- und Teilhabe-пакет» заохочує до участі в соціальному житті. В окремих випадках джоб-центр оплачує квиток до школи. Тепер я можу їздити до школи разом зі своїми друзями. Таким чином, Bildungs- und Teilhabe-пакет сприяє в багатьох аспектах. Від базових речей, таких як зошити, олівці, письмові приналежності для учнів, до харчування в їдальні за наявності пропозиції, щоб учні могли просто ходити до школи. Завдяки репетиторству я дійсно покращив свої оцінки та наздогнав клас. Тепер мені школа подобається набагато більше. Діти із малозабезпечених сімей мають право на участь у громадському житті. Bildungs- und Teilhabe-пакет відкриває для них кращі перспективи розвитку завдяки доступу до освіти, спорту, культури та інших видів діяльності. Завдяки цій підтримці діти та підлітки можуть записатися, наприклад, у спортивний клуб чи музичні курси. Це дозволяє їм будувати відносини з однолітками та брати участь у спільних подіях. Вони отримують можливість бути разом, робити разом та набувати нового життєвого досвіду разом з іншими дітьми. Я вже навчився непогано грати на гітарі і нарешті можу грати у шкільному гурті. Я думаю, це чудово, що Центр зайнятості Job Center надає таку підтримку нашій родині. Гурт дуже важливий для мене. Ми проводимо багато часу разом, і всім нам подобається музика. Я боявся, що не зможу поїхати на екскурсію з класом, бо батьки сказали мені, що не вистачає грошей. Потім вони звернулися до Центру зайнятості Job Center, який оплатив мою подорож. Я вже з нетерпінням чекаю Берліна. Для мене важливо, щоб мої діти отримали добрий старт. У цьому допомагають гроші на освіту та соціальну адаптацію «Bildung und Teilhabe».